Прибирають територію шестеро людей. Серед них Сергій Курушкін. Говорить, не шкода витратити вихідний день на добру справу. Ми намагаємося змінити ситуацію смітника на туристичний маршрут. Якщо це буде комплекс туристичних маршрутів, це буде дуже цікаво, пізнавально для жителів нашого міста. Ці карстові печери – природнє явище. Їх площа близько 300 квадратних метрів. Це карстова печера, яку вимивала вода, джерела протягом багатьох століть. Це природні виходи ґрунтових вод, які шукали собі вихід на поверхню і розмили ось ці солончаки, вапняк і вийшли ось ці карстові печери. Прибрати печеру та прилеглу територію планують протягом 2 днів, після чого почнуть дослідницькі роботи. З лівої сторони є одна небезпечна ділянка, яку треба укріпити, щоб не було загрози для відвідувачів. І будемо досліджувати далі ці пустоти, щоб збільшити дану площу цих ходів. Заплановано поставити хвіртку для припинення доступу. Коли буде підходити туристичний маршрут, певні люди будуть відкривати їх і показувати людям ці печери. Ми хочемо пов'язати в один маршрут ці катакомби, що біля Юності, і маршрут зробити сюди на карстові печери. Тобто, показуючи там рукотворне, а тут природне. Є декілька туристичних операторів, які вже погодилися працювати за цими маршрутами. Ми готуємо екскурсоводів, які безпосередньо знають історію цих катакомб. Не тільки цих, а загалом історію підземного міста Миколаєва. Карстові печери – одна з локацій туристичного маршруту, який реалізується в рамках програми розвитку туристичної галузі міста. Затвердили програму 14 березня 2019 року. На реалізацію всього проєкту виділено 1 мільйон гривень. Вікторія Андрушків, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.